Доброго денечка, тушоночка з індичих шлуночків, повністю готова, охолола. Гляньте, скільки тут приправ, бачите? Оце все приправи, приправи, приправи. Дуже смачні приправи я дала. Он, гляньте, всюди, всюди. Захолола і так, якби вжила тіні вона. Зараз я буду відкривати, буду вам показувати. Буду пробувати, розказувати і буду робити виводи, тому що в мене ще ж в морозилці багато шлуночків. Чи робити далі, чи не робити. Це я зробила 5 баночок, 4 півлітрових, бачите. І одна, он ззаді стоїть 700 грамова, чи 750 грам. Зараз я відкрию. Якось я так поставлю телефон, щоб вам було видно. Ану-ну. Як мені поставити? Ай! Треба купляти штатив. О, рука моя. Відкриваю, яку баночку беремо. Оцю беремо. Бачите, скільки тут приправок. Ой. Зараз я відкрию і це треба ножом, тому що воно закрило дуже сильно. О, чуєте? Повітря пах. Ох, яким. І далі дивиться. І далі показую. Слухайте, такі запахи. Ой, не взяла вилочки. Зараз я вилочку візьму ще. Де вона, де вона? Мусить ще телефон так постояти трошки. Отако. Це я на рулон бумаги спираю. Телефон і беру вилочку. От. Беру з баночки, дивіться. Виложую в миску. Ой, яке вже латінчику. Ой, яке класне. Я ж порізала на три частинки. Дивіться, яка класнота. О, може, як пахне. Ну, я сюди стільки приправ дала. О, дивіться. Буду пробувати. Люди, яке добре. Прямо супер, дівчатки. Прямо, прямо, прямо. О, воно так виглядає гарно, що його можна на святковий стіл, чесно. Я брала шлуночок, розрізала на три частинки. На три частинки, і щоб получалось от такий кожен. Шлунки ж великі, знаєте. Ви бачили? І всі знаєте. То я оце такі частинки, якраз на три, я розрізала. Ох, це то да. Яка класнота. Робить дуже легко. Я вам показувала. Повторюю зараз ще раз. Зараз я відсуну цю баночку відкриту, а цю таку покажу. Поставлю, щоб вам було краще видно. Робить дуже легко. Помили, вимочили. Я дуже довго вимочувала їх цілу ніч. Потім взяла їх на друшляки, взяла, щоб стікла водичка, потім порізала на такі кусочки. Але смакота, чесно. Взяла на такі кусочки і потім на дно положила спеції. У мене є грецькі спеції, вони дуже добрі. Але ще б сюди підійшли хмелю сунелі. Положила, мене спеціально для цього купила мелетий. Душистий, пахучий перець мелетий, чорний перець мелетий. Купила, положила ці грецькі приправи, вони мають такий запах. Вони, бачите, які вони, отакі от всякі різненькі. Вони там багато всього, знаєте, в тих приправі цій. І я буду далі робити, то я ще куплю хмелі-сунелі. Сьогодні мала виїхати з хати, але ж... Сьогодні навіть із гаража неможливо виїхати, стільки снігу навалило за сьогоднішню ніч. Я прогортала, щоб пройти мені до хліва, прогорнула, а потім вийшла з хліва, знову прогорнула. Сніг падає без перестанку. То дивіться, наложуєте на дно цього чорний перець, я вложила мелетий, душистий, пахучий перець, мелетий. Вложила пів чайної ложечки, але, дивіться, попробувала, зовсім не пекуче. Далі вложила ці грецькі приправи, ага, і положила лавровий лист,
дуже мелитий. Тому що якщо цілий колись я ложила, то воно такий запах зовсім інший, чим мелитий. Наложила я шлуночки, поплечики, але дивіться, як вони зварилися в банці. Получилося, гляньте, які банки повні. Бачите? О, отакі повні, але красота. Треба сказати дівчатам, хай ще залишать. Це ж весною і зараз зимою. Хочеш якусь підливочку зроби. Можна таке навіть в якийсь супчик чи борщик положити. А я люблю так їсти. І холодним, прямо з холодильника. Наложила шлуночки в баночку. Зверху чайна ложечка, не повна. Ну як чайна ложечка, але не дуже вершок. Посипала сіль. От і залила прямо он звідси з бутилки. Третя частина водички і долила до повного томатним соком, який я робила. Він такий густенький, знаєте. І вийшло, дивіться, таке о. Ну, оцей желатин, бачите, який колір. Закрила кришками. Кришки перед тим, як закручувати, як нові кришки, все рівно, які нові, не нові, берете в кип'яток, прокип'ятили хоч разок, і тоді воно дуже добре закручується. Закручувати сильно, брала кастрюлю, вчора я вам показувала, ложила на дно рушничок, ставила ці баночки, якраз вони мені влазять в цю кастрюлю, тому що в мене плита індукційна, другої немає такої великої, а було б добре, і заливала водою. Я заливала водою отако. 5 сантиметрів вище оця банка, бачите, викша, то 5 сантиметрів вище цієї банки. І воно кипіло. Воно закипіло, і тоді я зробила. Дивіться, в мене плита на 9 позицій включати. 1, 2, 3, 4. Ставлю на 9, щоб воно закипіло. Як воно закипає, я поставила на троєчку, і все. Накрила кришкою, то так воно якось скоріше робиться, як кришкою каструля закрита. Накрила я кришкою, потім я взяла, дивилася постійно, чи не википає вода. Мене не википало, я тільки один раз закип'ятила в ковшику і додавила. Боронь Боже, додавати холодну воду, тому що як бабахне, то і буде і це... стелю, і очі може повибивати, і що. Дуже акуратно. Вода додається, як банки киплять. І ви бачите, що трошки википіло. Додається тільки строго гаряча кип'ячона вода. І кипіло в мене 6 годин. Прокипіло 6 годин, я виключила, кришка закрита, оставила до ранку. Рано воно вже холодне, поставила, перед тим, як іти у хлів, поставила в холодильник. І от така смакота, дівчата. Це щось. Це таке смачненьке, капець. Чесно. Рекомендую. І не треба автоклава. А з автоклава, що виходить у мене? Я автоклаву. Зробила один раз курячу тушонку і продала. У мене було на 42 баночки автоклав. Електричний, хороший. Ви що, там кості розімліють. Там від костей іде такий неприємний запах. Ні. Я не хочу. Отак дуже добре. Ну, я зберігаю холодильнику, тому що в мене нема холодного підвалу. Якщо є підвал, 3 градуси там температура, холодно, тепла температура, 3 градуси, можна свободно виносити в підвал. У мене нема. Я мушу зберігати холодильнику. Може, можна і так, але я вам цього не скажу. Я так не зберігала. Там пишуть, я дивилася відео, що кажуть, півроку без холодильника, без нічого, що воно зберігається десь в шкафчику на кухні. Я так не хочу і вам не рекомендую. Треба або в холодному підвалі, так як всю тушонку, або в холодильнику. Отака краса. Все, бажаю вам всім хорошого дня, бажаю миру в Україні, бажаю саме найбільше це здоров'я, добробуту в ваших сім'ях, робіть такі тушоночки, запасайтеся, воно виходить недорого, а можна, якщо не маєте шлуночків індичих, робіть з курячими, одинаково виходить, і ще й вам дешевше буде. Ці 114 гривень кілограм, але на кілограм багато йде, а курячі, навіть щось і 80 нема, чи що, не пам'ятаю, я ж купляла недавно капусту, тушила. Так що робіть, будете з хорошими запасами,
буде є що їсти. І головне, що не треба цього, не треба автоклаву. Не знаю, люди роблять, але мені не подобається. Не подобається сам смак м'яса і все. Отаке, всім добренького дня, підписуйтесь. А ну коментуйте мені, що я наробила, чи добре, чи не добре. Гляньте, на які добренькі. Коментуйте, пишіть коментарі. Може щось, якісь рекомендації. Я завжди з великою відкритою душею. Все, хто мені що рекомендує, я все роблю. Тому що в людей є більше стажу по цих всяких ділах. От, я люблю все смачненьке робити. Прислуховуюся до людей. Дякую вам велике. Підписуйтесь, коментуйте до слідуючого відео. Дякую вам за все.